Це новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину – далі. Двоє людей загинули, ще дев'ять отримали поранення. Понівечені та зруйновані більш як півтора десятки житлових будинків. Вночі ворог знов вдарив з ураганів по Нікополю. Випустив по житловому масиву понад три десятки снарядів, повідомили в обласній військовій адміністрації. 70-річний чоловік та 65-річна жінка загинули під завалами будинків. Серед поранених – чотири дитини, найменші – лише три роки. Після обстрілу шістьох постраждалих ушпиталили. У стаціонарах досі залишаються троє. Одну дитину перевезли до лікарні Дніпра. Обстрілами в місті зруйновано три приватних житлових будинки, пошкоджено 12 будинків та 4 господарчих споруди. У приватному секторі були пожежі, вогонь вже загасили. Зараз на місці працює 27 рятувальників та 7 одиниць техніки. Розбирають завали. По місту розкидані боєприпаси, які не затонували, територія огороджена. Вони хотіли на танках доїхати до Дніпра. У самих не вийшло, але ЗСУ допомогло. І тепер у Музеї історії Дніпра новий експонат – бойовий трофей наших військових. Гармату з ворожої БМП-2 передали військові 232-го окремого батальйону тероборони. Зараз вони на передовій і вже мають на своєму рахунку не одну одиницю російського металобрухту. Серед трофеїв і рештки ворожого вертольоту. БМП, що нині красується в музеї, довго не давала їм спокою, діляться військові. Тому хлопці спочатку її знищили, а потім поцупили просто на очах окупантів. Многие задают вопросы, кто уничтожил ее, как ее уничтожили. Вы знаете, во время боя у нас одна задача, как можно больше их уничтожить. Вот. Можно было у них спросить, но от них ничего не осталось, поэтому кто попал в них, мы конкретно даже не узнаем. Но это было на фронте нашего наступления, поэтому это... Нам зачисляється це БМП як поражене. Пускай вони бачать, що їхня пресловута техніка, яка нова, яка непобідима, знаходиться в наших музеях як трофеї. Але вона стояла в такому місці, що витягти і забрати звідти дуже було складно, бо ціль була пристріляна, і там вони знаходились постійно. Тому перша спроба взяти цю машину з ходу не вінчалася успіхом, були обстріляні. Дуже сильно. Вийшли, поміркували, ніхто не заважав. І через два дні, за 4 хвилини 37 секунд, бехи не став. Вони не встигли навіть оком повести, як ця машина у них прямо з-під носа зникла. Тому хай знають наших дніпровських. А у Празі вже тиждень працює виставка потрощеної техніки Русні. Українець відвідувати чи ні, можна дізнатися за реакцією на експонати, говорить дніпрянка Оксана Коваленко. В експозиції знищена під час бойових дій в Україні техніка окупантів. Там, зокрема, артилерійські установки, ракети, якими рашисти бомблять українські міста та села, протитанкові системи, зенітно-ракетний комплекс «Бук» та танк. Поряд з кожним експонатом – інформаційний стенд, що конкретизує дані, де та за яких обставин знищили російське озброєння, розповідає Оксана. А на великому екрані демонструють кадри бойових дій та зруйновані армією агресора українські міста. Дівчина каже, відрізнити, хто на виставці турист, а хто співвітчизники, легко. Українці, на відміну від чехів та громадян інших країн, не фотографуються і не знімаються на фоні потрощеної техніки Русні. Українці такого не роблять, тому що українці на то дивляться більш, напевно, реальними очима. У мене дуже важливо, що подібного роду виставки почали проходити за межами України, тому що тут вони є прямим нагадуванням про те, що в Україні продовжується війна, в Україні щодня гинуть цивільні, гинуть діти та гинуть військові, які ціною свого життя захищають нашу землю від російських окупантів. Прага стала другим європейським містом після Варшави, де проходить виставка російського металобрухту. Вона працюватиме до 24 липня. Планується, що далі її побачать у Берліні, Парижі, Мадриді та Лісабоні.
Ненаситний Путін. У Німеччині виставили на аукціон скульптуру російського президента, який намагається проковтнути карту України. На ній доброзичливий напис «Вдавишся». Автор скульптури – німецький ілюстратор Жак Тіллі. Він відомий своїми політично-сатиричними скульптурами, що прикрашають платформи під час протестів і парадів. Наразі збирає гроші для українських біженців. Відтак переможець аукціону зможе тимчасово отримати скульптуру чи просто пожертвувати кошти на підтримку України. Окрім цього, якщо учасник під час торгів запропонує не менше 20 тисяч євро, то Жак Тіллі проведе йому екскурсію по своїй майстерні і подарує міні-модель возу, у якому він прокотив ненаситного Путіна центром німецького містечка Дюссельдорф. Пізніше скульптура побувала в Берліні на демонстрації «За мир» і деякий час стояла біля Бранденбурзьких воріт, неподалік яких знаходиться посольство Росії. А чорно-білий малюнок возу з автографом Тіллі продали ще навесні. За нього виручили майже 4 тисячі євро на підтримку українських біженців у Німеччині. Історія у конструкторі. Відома волонтерка та медик Аліна Михайлова стала фігуркою Лего. Їх розробляє компанія Брікманія, створюючи історично достовірні конструктори на військову тему. Останні статуетки вони присвятили українським дівчатам-медикам. Засновник компанії та новинного ресурсу про Лего Ендрю Бікрафт у своєму твіттері написав: його дідусь був медиком у Другій світовій війні, тому він хоче проявити повагу до бойових лікарів і увічнити у фігурках конструктора всіх, хто бореться з фашизмом сьогодні. Кількість патрулів на Дніпропетровщині збільшиться. У поліції називають дві причини. Перша – ймовірне зростання вуличної злочинності, інша – спостереження захисників порядку. Помітили, що коли почали частіше виїжджати в рейди з пошуку диверсантів, зменшилась і кількість хуліганів на вулицях. Зараз це мінус 30%, тож сподіваються, що додаткові патрулі покращать і цей показник. З одної сторони, громадяни, які нічого не порушують, ви маєте бути спокійні і раді з того, що поліція знаходить можливості працювати в цілодобовому режимі і збільшувати кількість нарядів. Ну і ті громадяни, які мають намір щось порушити, а саме закон, то повірте, він буде однозначно покараний, це порушення, і ви будете притягнуті до відповідальності. Конопель на майже 9 мільйонів гривень вилучили правоохоронців мешканця Дніпра. Нарковмісні рослини ділок вирощував на власній дачі. Для цього облаштував теплицю, яка приховувала зілля від чужих очей. Облаштував у парнику і систему поливу. Такий дбайливий догляд дозволив виростити кущі з заввишки понад 1.5 метра. Та збути товар наркоаграрій не встиг. За результатами обшуків поліцейські вилучили майже 1000 кущів конопель, готову до збуту продукцію на суму майже 9 мільйонів гривень. Наразі наркоаграрій затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру за фактом посіву та вирощування конопель, і за скоєне йому може загрожувати покарання до 7 років ув'язнення. Трощать лавки, пишуть на них непристойності та псують газони. У Дніпрі продовжують боротися з вандалізмом. Так, нещодавно хулігани понівечили сквер Клочка. В оновленому місці відпочинку розмалювали лави. Спеціалісти департаменту парків та рекреації міськради зазначають, стикаються з таким ледь не щотижня і постійно проводять з місцевими мешканцями профілактичні бесіди. Комунальники нагадують, за вандалізм передбачене покарання – штраф від 1000 гривень, виховні роботи або навіть 3 роки за ґрати. У міськраді кажуть, краса навколо радує і дніпрян, і гостей міста. Але замість того, щоб збільшувати кількість затишних зон у Дніпрі, щороку з бюджету витрачають понад 1 мільйон гривень на усунення проявів вандалізму у міських парках та скверах. Нещодавно було помічено розмальовані бетонні опори нових лавиць. Було витрачено 2 дні на спробу відтерти. Але треба враховувати специфіку – бетон і фарба, тобто вони дуже щільно один до одного прилягають. І було прийнято рішення обережно зафарбувати дані написи. Yeah.
Дніпрянка Ярослава Магмучих додала у свою скарбницю ще одну медаль. 20 липня наша легкоатлетка здобула срібло у стрибках у висоту на чемпіонаті світу у США. У фіналі змагань, що пройшли в Юджині, українка показала результат 2 метри 2 сантиметри та виграла срібло. Чемпіонкою світу стала австралійка Елеонор Паттерсон. Вона підкорила ту саму висоту, але зробила це з першої спроби, а Ярослава – з другої. Зазначимо, Магмучих виграла срібло чемпіонату світу вдруге поспіль. Для легкоатлетичної збірної України нагорода дніпрянки стала другою на світовій першості. Першу бронзову нашій команді напередодні приніс Андрій Проценко, теж з трибун у висоту. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Наближаємо перемогу разом. Ми мужня країна, Україна.